Ось у цих інкубаторах ті, кому потрібен особливий режим – температура, вологість та подача кисню. Кожен такий кувець вартує десятки тисяч доларів. У відділенні для недоношених дітей Хмельницької міської дитячої лікарні їх всього 5, а треба втричі більше. Температурний режим підбирається індивідуально. Це залежить від ваги дитини і від віку дитини. Це індивідуально. А взагалі це може бути і 32 градуси, і 34, і навіть 35, і 36, якщо дитина глибоко недоношена. Маленька Варвара народилася на 11 тижнів раніше. Вагою трохи менше 1,5 кілограми. За місяць життя набрала і у вазі, і у зрості. Тепер вже не у реанімації, а у палаті поруч з мамою. Спочатку ми годувалися зонтом, далі ми пробували соски, ну, стіжували своє грудне молоко. З реанімації нас привели сюди, ми були на суміші, а тут відразу ми почали своє грудне молоко давати дитинці. У відділенні запевняють, близько 70% мам тут зберігають грудне вигодовування. Через те, що не всі малюки можуть смоктати груди, чимало жінок мусять молоко стіджувати. Все відбувається у спеціальній кімнаті, обладнаній ще за радянськими стандартами. Це особисте бажання мами. Яка мама хоче годувати груддю, яка старається для того все робить, тоді її годують. А хто втратив, то вони трошки були, напевно, ледачі. Не ледачі, а втомлені та інколи зневірені. Так розповідає про свій стан Марина Бортник-Гулевата, якій разом із сином довелося перебувати у відділенні для недоношених протягом декількох місяців. Каже, у тих умовах зберегти грудне вигодовування вкрай важко, особливо вночі. Та ще й деякі медпрацівники такий варіант дитячого харчування на ділі часто не схвалюють. Дуже багато мам не погоджується на це саме випробування. Дві ночі вона не стіжувалась, вона погодувала суміші, і молока, наскільки ми знаємо, якщо не стіжуватись вночі, стає все менше. Тобто лактацію вже майже неможливо відновити. Мама бере кастрюлю на кухні, кип'ятить воду в чайнику в себе в палаті або в кращому випадку десь на кухні. Заливає це все, потім тримає, потім на нього санітарка може сваритися, що тут кастрюля в палаті знаходиться. Допомогти мамам недоношених дітей у Хмельницькому взялися громадські активісти. Непрезентабельну кімнату для стіджування хочуть переобладнати за кошти міні-гранту, який надійде з міської казни. Там буде холодильник для зберігання молока, там будуть стерилізатори, молоковідсмоктувачі, навіть праска, що не всі мами можуть попрасувати речі дитині і попрати. Там будуть зручні умови, де мама може сісти, стідити молоко. Розпочати переформатування кімнати активісти обіцяють вже найближчим часом. На це планують витратити близько 50 тисяч гривень. Світлана Русіна, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.